Як біля каси зараз мені дадуть ніка. І мають навушники клонатиме нова музика у хвилях. МБ-3 погано реальність на хвильку помри. Там десь на далекому полі бігають коні доволі поволі. Там десь на далекому полі, а в мене лише контрастрек на моніторі. Там десь на далекому полі бігають коні доволі поволі. Там десь далекому полі, а в мене лише знайомство і фото це просто. Є в контакті мікрохітний острів, стіна для малюнків це диво. І у вас є художник і все так красиво під пензлем. Графіті погано реальність не зовсім помри. Там десь в далекому полі бігають коні доволі поволі. Там десь в далекому полі, а в мене лише контрастрек на моніторі. Там десь в далекому полі бігають коні доволі поволі. Там десь в далекому полі, а в мене лише контрастрек.